Всіх, друзі, вітаю. Тема сьогоднішнього відео – черешня та вишня без хробаків та черв'яків. В цьому відео розповім, як зберегти врожай, чим обробляти, якими препаратами і в який час, щоб черешня та вишня була чистенька, гарненька, без хвороб та черв'яків. Перша обробка в саду проводилась, коли бруньки почали тільки-тільки набухати, але вони ще були закриті. Можна провести її бордоською рідиною або препаратами на мідній основі, такими як, наприклад, Nordox, Косай 2000, Чемпіон, Мідян Екстра, Блу Бордо. В принципі, на вибір можна любим обробити садок. Це перша обробка. Друга обробка проводиться, коли бруньки почали тільки-тільки відкриватися, і ми бачимо зелений конус. Саме краще працювати препаратами, які працюють по низьким температурам. Від болячок використовувати треба препарати, які працюють від кокомікозу, клястероспіріозу та моніліозу. Препарат, наприклад, Міравіс повністю підійде для цієї обробки від хвороб. Від шкідників, таких як, наприклад, казарка, букарка, довгоносики квіткові, ми будемо працювати препаратом Актара або Енжіо, любий на вибір. Вони в цей період дуже гарно себе показують. Третя обробка проводиться тоді, коли квітнуть черешні та вишні. Але застережую, треба дуже серйозно віднестись до цієї обробки, тому що в цей період масово літають бджоли, вони опилюють садок, треба підбирати препарати ті, які безпечні для бджіл. І також треба підбирати препарати, які гарно працюють від такого шкідника, як оленка волохата. Бо бува таке, що коли квітує садок і дуже велика чисельність цього шкідника, вони можуть просто з'їсти весь врожай, якщо не провести ніяких обробок. Які препарати можна використати? Ну дивіться, можна взяти препарат Каліпсо, він безпечний для бджіл, також дуже гарно працює від оленки волохатої. Або препарат Моспілан. Теж він безпечний для бджіл і гарно працює від оленки волохатої. Від хвороб по-любому треба додати в бакову суміш. По-любому. Це препарат Сігдум. Він дуже гарно тримає таку хворобу, як моніліоз. Бо коли квітнуть черешневі сади, бджолами може переноситись оця хвороба. Якщо буде сиро і холодно, то по-любому буде лютувати моніліоз по черешні, по персику, по абрикосі, ну по всім кісточковим. По-любому треба провести обробку цим препаратом. І також цей препарат можна використовувати, коли квітнуть сади, він теж безпечний для бджіл. Четверта обробка черешні та вишні приходиться тоді, коли починає квітнути акація. Цей період активно розпочинає літ такий шкідник, як вишнева муха. Вона відкладає яйця на черешню, хробачки вгризаються в самі плоди, і на виході ми отримаємо червиві вишні черешні. На мою думку, от цей період саме краще провести обробку таким препаратом від вишневої мухи, як Проклей. Він дуже гарно працює по цьому шкіднику. А від болячок можна додати в один бак з цим препаратом такий препарат, як Луна Сенсейшн. Він гарно працює по кокомікозу, клястероспіріозу і так само моніліозу. П'яту обробку треба провести через 7-14 днів після четвертої. Препарат треба використати такий, як Маврік. Він тримає непогано вишневу муху. І від гнилі можна додати препарат Тельдор. І в принципі можна залишитись з гарним врожаєм черешні без хробаків. Користуйтесь. Це схема обробок Дієва. Користуюсь нею вже не один рік. Так, всім гарного дня, до побачення.